Вітаю вас на каналі «Давай пов'яжемо». Я Світлана. Я розпочала роботу над новим проєктом, тож буду ділитися з вами процесом створення жилету. Скоріше за все, на каналі вже є відео про те, як я в'язала ось цей жилет. Цей жилет я в'язала з мереносу і робила тут таку контрастну подвійну обробку. Створювала опис на цей жилет. Опис на сьогодні вже тестується дівчатами. І я в рамках свого ж тестування буду в'язати ще один жилет. Давайте покажу вам на цьому жилеті конструкцію цього виробу і потім вже перейдемо до того проєкту, над яким я працюю саме зараз. Цей жилет в'яжеться ось так від плеча. Спочатку набирається одне плече, потім інше. Прив'язується до горловинки. Тут вив'язується поглиблення по спинці. Ось таким чином. Потім вив'язується спинка до підрізів. І далі з плечей я набирала петлі для вив'язування пілочок. Робила додавання на горловину. І знову ж таки, коли у мене тут зійшлось вже по кількості петель, я об'єднувала це в одну деталь і дов'язувала до підрізів. Далі від підрізів я вже в'язала по колу і така родзинка саме цього варіанту жилету, а буде ще і інший, забігаю наперед. Родзинка саме цього варіанту жилету – це обробка. Як бачите, повністю обробку я зробила контрастною ниткою. Я робила цю обробку в два рази тоншою пряжею, ніж ось ця у мене для основного полотна, і тому я її робила ось такою подвійною. Власне, я задумувала зробити подвійну тут обробку, тому і ниточку брала в два рази тонше. Горловина ось таким чином пришита. Пришивала я її гачком. Все дуже просто, все дуже легко, але, як на мене, дуже оригінально. Цей жилет я в'язала на розмір М, я його в'язала для Вікторії. Задумка була в тому, аби він був широкий. Я приміряла його на себе, він і на мене гарний, добрий. Тож, розмір вдався. Вікторії жилет такої ширини подобається. Коли я обирала пряжу разом з Вікою на ось цей жилет, ми підібрали ще один варіант ниточок. І також з цієї нитки ми планували жилет. Я в'язала зразок. Зразок я вже розпустила, перев'язала. Зразок був невеличкий, лицевою гладдю, нічого там такого немає специфічного. У мене є дві бобінки ось такої ниточки Flowers Merino від Yarnart. Тут 25% вовни, 75% акрилу. Ось такий моток кругленький, має 225 грамів і складає це 590 метрів. Що тут ще щодо характеристик? Виробник нам рекомендує 4,5 спиці, 5 гачок. Я зразок свій в'язала на п'ятірках бамбукових, але жилет зараз в'яжу на 4,5, так як і рекомендує нам виробник. І оскільки ця пряжа містить доволі так багато акрилу, ниточка не слизька, на бамбуці мені було в'язати дуже-дуже важко, тому я дістала свій набір чагу і в'яжу на металевих спицях. Давно я вже не в'язала на металевих спицях. Все літо, мені здається, я в'язала лише на бамбукових спицях. І ось наразі дістала спиці. Я в'яжу на 4,5 основна моя спиця. І на четвірці в'яжу вивірітні ряди наразі. І потім, коли буду в'язати по колу, я буду цю спицю, четвірку менше, використовувати в ліву руку для того, аби петельки з неї легше зіскокували, так, зсходили. Отже, дістала свій набір чагу і розпочала в'язати вже вчора. Жилет дов'язала вже до моменту, де мені необхідно приєднувати ось цю чорну ниточку, тому хочу вам показати цей моточок і вже розпочати його в'язати, тому що процес зупинився. Наразі маю ось такий фрагмент. Мені здається, я не з тої сторони витягла ниточку. Бачите, чомусь я її витягла знизу. А можливо, це я етикетку перебрала на іншу сторону. Як бачите, тут моточок містить ось таку наліпочку. Це Easy Start. Цей моточок також мав таку наліпочку. Вона така пожамкана, бо я прала зразок разом з цією наліпкою. Не відрізала поки що цю наліпочку. Отже, тут легко почати з серединки. І ми з Вікою вирішили, що в неї жилет буде ось такий чорно-сірий, можливо, сіро-бежевий, якщо мені знадобиться ще ця секція. А обробку я буду повністю робити всю бежеву. І, як розумієте, я буду використовувати ниточку однакової товщини. Тобто обробка в мене вже буде тут не подвійна, буду робити іншу обробку.
що буде за обробка, потім побачимо. Це наразі в мене деталь спинки. Я в'яжу тут більший розмір. Я в'яжу по опису на розмір L, адже спиці в мене менші. Щільність тут у мене щільніша, скажімо так. Тож, якби я в'язала на розмір M, мені б не вистачило ширини цього виробу для тієї ширини, яку я хочу. Полотно гарненьке, як бачите. Ось тут у мене петлі-кривульки, адже це я в'язала ниточкою зі зразка. Ось, видно, тут криве, а потім переходить в рівненьке полотно. Я тут пров'язала, здається, половину вже від пройми. Зараз, що буду робити? Я буду розпочинати з нового метка. Запишу, по-перше, скільки рядів я прив'язала тут чорним. Далі розпочну з нового мотка в'язати пілочки ліву та праву попереду. Спочатку одну виходить, да, потім іншу. А можливо, я відріжу повністю секцію чорну і почну її в'язати. Треба подумати. Я це над цим ще подумаю. І потім вам розкажу. А я тут ще не обрізала. Так, я ще не обрізала. Ось так тут відбувається перехід. Бачите, ниточка скручена з декількох. Чотири нитки тут. Чотири нитки. І одна зараз заміниться в мене на сіру. Я вже такого плана ниткою в'язала, коли скручена ось так ниточка і одну замінюють в полотні. Ось ці вузлики насправді не дуже заважають, тому що тут тоненький вузлик. Напевно, я і не буду його прибирати. Нехай собі він так і буде. Отже, продовжую роботу. Що буде тут у мене по просуванню, буду з вами ділитися. Напевно, тільки при такому яскравому освітленні видно ось цей чорний колір. Хочу вам показати, на якому етапі у мене зараз моя жилетка. Не моя, а та жилетка, яку я в'яжу для Вікторії. Зараз на вішаку зробила підзйом, трошки вам покажу. І тому залишився вішак, але приберу і покажу вам, що я тут зробила. Ну, по-перше, я дов'язала довжину приблизно... Ой, витягла ниточку, бачите, як зачепила неохайно. Так, ніби виправила. Дов'язала довжину приблизно до того моменту, де 5 сантиметрів, 7, і вже треба завершувати. Тож залишила в спокої довжину. Там ще буде резинка, а вирішили зробити обробку і вже потім з обробкою приміряти на дитину, щоб точно вже впевнитися в тому, що довжина мені достатня. Адже обробка завжди призбирає виріб. В якихось виробах вона призбирає сильніше, в якихось менше, але зазвичай це так і відбувається. Тож я зробила обробку. Найперше, що я зробила, це я зробила горловину. Мені дуже хотілося спробувати. Я собі вигадала зробити ось такий край. Як бачите, в мене обробка контрастним кольором. І щоб ось тут не утворювались такі, знаєте, не дуже гарні галочки, коли підбираєш петлі, я зробила ще ось такий декоративний шовчик. Дуже красиво, як на мене, це виглядає. Позаду також є цей шовчик. І дивіться, як гарно виглядає ця обробка з середини. Якщо гарно заховати хвости, то можна носити на дві сторони. Зазвичай моя доня так і робить. Тож, я зробила горловинку. Трошки мені довелося погратися, тому що ось тут я хотіла зробити, знаєте, щось красиве, щось не банальне.
і в той же час дуже-дуже просте. Я вирішила тут залишити дві петлі центральні і навколо них робила збавляння. Як на мене, красиво вийшло, лаконічно і гарно. І також я вже завершила одну пройму. Ось так обробила. Тут набірний край такий самий, з ось цим декоративним шовчиком. І по підрізу я зробила також ось ці декоративні збавляння. Коли ви ось так дивитеся на пройму, бачите, тут іде ніби продовження самого боку жилетки. Тепер у мене в роботі друга пройма. Я тут вже все прив'язала, залишилось лише закрити голкою. Хвостик я вже відрізала і закриваю. У мене вже дівчата в тестувальній групі в'яжуть, запитували у мене з приводу ниточок. Хочу вам показати, що я для в'язання основного полотна нитку брала зсередини. Ось я вже дійшла до сіро-чорного, навіть у мене тут вже нижче пішло більш сіріше. Тут загалом в ниточці, в скрутці 4 нитки. Тож отут у мене було 4 чорних, потім додалась одна сіра. І ось тут в кінці вже додалось у мене 2 сірі. В'яжу я ось основне полотно одразу від 2 мотків. В'яжу методом хелікс. Ось бачите, тут я ниточку залишила. А з цього мотка в'яжу. Потім, коли дов'яжу сюди, залишу тут 3 петлі, перезніму їх і продовжу в'язати цією ниточкою від іншого мотка. Таким чином у мене ось ці смуги, там де у мене зміна кольору, вони довші і плавніші. У мене виходить, що я спинка. Так, по спинці в мене ниточка тут раніше закінчилася чорна, почалася з додаванням сірої, а тут пізніше. І виходить, що один моточок в мене закінчується раніше, другий пізніше і ще плавніший переход. Я вирішила залишити тут ось цей момент, коли нерівний в мене перехід. Бачите, спинка та перед. Тут десь, напевно, сантиметри 3-4. Перед та спинка одночасно не будуть в очах однієї людини. Я думаю, що це взагалі буде непомітно. Про це будемо знати тільки ви і я. Я думаю, що Віка навіть не зверне увагу на це. Але не хотілося мені вже обрізати нитку. Я дов'язувала прям так з мотка. Ось такі у мене справи на сьогодні. Продовжую працювати. Насправді, не найважче, а те, що потребує найбільше мого часу, це саме обробка. Навіть плечі, спинка, пілочки вив'язались у мене достатньо швидко, а ось тут треба вже увага, гарно підняти всі петлі, нічого не пропустити. Знову ж таки, закриття голочкою потребує уваги, треба сидіти і акуратно це робити охайно. Тож, ось обробка в мене займає час. Бували такі вечори, коли я встигала 2-3 рядочки прив'язати лише на обробці і все. Тому що такого часу, де я могла приділити увагу, пильну увагу цьому проєкту, у мене не було. Продовжую працювати. Ви знаєте, він готовий. Я його дов'язала ще вчора, чи позавчора навіть, але показую ось тільки зараз, тому що саме зараз є у мене час це зняти, а я дуже хочу його випрати. Віка приміряла цей жилет до прання, скажімо так, як тільки я його зв'язала, і він сидить прекрасно. Він не довгий, я не робила його сильно довгим, тут довжина така нормальна, трошки нижче кісточок, тобто це не вкорочений жилет. По низу я зробила також ось такий декоративний стібочок, шовчик, не знаю, як назвати, дуже класно виглядає, він красиво виглядає і попереду, і на вивороті. Ну, це абсолютно дублюється. Ось обробка, та, що на проймах, та, що на горловині. Так виглядає вона ідентично. Мені дуже подобається і хвалю себе та пишаюся, що я вигадала ось таку обробку. Насправді, я довго думала, як це ось так, знаєте, підкреслити, відтінити і зробити красиво там, де перехід контрасту, щоб не було ось тут таких
рубчиків, галочок і так далі. Все мені дуже подобається. У мене залишилося багато пряжі. Я не зважила жилет, але сподіваюся, що коли буду монтувати, я вам зможу підписати, скільки ж пряжі пішло на жилет, але візуально у мене точно половина залишилася. Ось так виглядають наразі моточки. Я зсередини брала темні частини, чорний, чорно-сірий та ось там сіренький. Я тут достатньо вив'язала, як бачите, у мене чорний. Чорний і одна ниточка сірого, далі чорний дві ниточки сірого, і тут в кінці я вже перейшла на одна ниточка чорного і три ниточки сірого. Тобто я тут так добре вив'язала, але, як бачите, ще багато чого залишилося. Тут ще ось цей середньосірий перейде в світло-сірий, а потім аж до бежевого. На обробку я повністю брала ось тут однотонний бежевий, і він у мене пішов повністю весь. Залишився там, напевно, відріз, можливо, 10 метрів. Я його викинула. Я робила якраз закриття і обрізала вже ось так, знаєте, по цей момент, де у мене є приєднання сірої ниточки, а щоб мені точно вистачило, знаєте, і на закритті там ніде у мене не було шматочків, хоча такі були по низу у мене шматочки, тому що от з одного мотка закінчилося, а з другого я приєднувала. Тож зважу і подумаю, якщо мені тут вистачає на ще один жилет, то я його повторю. Можливо, зроблю більший розмір, щоб жилет був на мене. Покажу вам ще свої експерименти. Маю ось такий клей і мала одну нагоду скористатися ним. Це у мене в закритті шкарпеток закінчилася ниточка. Я в'язала залишків, і у мене залишок от закінчився на закритті, прямо на шві, ну от наверху, так, шкарпетки. І я не хотіла в'язати там вузли, вирішила використати ось цей клей. Достатньо класно вийшло. І така ситуація у мене з жилетом. Я зараз спробую знайти, тому що я трошки відчуваю це з'єднання місце. От мені цікаво, чи я взагалі знайду. Так, я знайшла. І я що зробила? У мене прямо на закритті закінчилася ниточка від одного моточка і почалась від другого. Я зв'язала ткацький вузол, здається, він називається. Не знаю, чи правильно я вимовляю та називаю цей вузол. І я всерединку, там скручуються ось так якось ниточки, і я всерединку цього вузлика крапнула крапочку і потім зрізала максимально ось ці хвости. Якби ви отак дивилися, ви б, напевно, не сильно то і побачили. Я відчуваю це трошки пальцями, коли провожу, але ж знову-таки мені довелося пошукати так, щоб це було явно, то ні. У мене запитували, чи він фарбується клей. Як на мене, бежевий залишився бежевим. Не побілів, можливо, трошечки зовсім. Ну, ось цей вузлик, можливо, побілів, ну, хоча я не бачу. Я не бачу, тут скоріше ось чорний ворс не чіплявся, не побілів, і він, знаєте, такий не дубовий став, не відчувається тут такий пластик, достатньо м'який ось цей вузлик. Тож, цікавий досвід, я буду далі продовжувати, знайду, де ще мені використати цей клей. Довго висів, він вже висохший, все готово, абсолютно все. Всі хвостики заправлені, випрані, висушені. Єдине, що чекала момент, коли я можу зняти це на Вікторії. Ось сьогодні я це зробила. Далі ви побачите кадри з нашої примірки. Мені дуже подобається, що вийшло. Посадка класна, ширина класна. Як бачите, футболка сидить чудово, ніде не перетискається, ніде не затискається. Наперед забіжу, на мене також цей жилет сів гарно, і Данилко також його приміряв. Я сподіваюся, що вам цікаво було спостерігати за процесом створення цього жилету. Як тільки буде опублікований опис, ви зможете придбати. Обробки будуть обидві. І перший варіант, як був в попередньому жилеті, і ця обробка також буде в описі, тож зможете обирати. Дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, повертаєтесь до моїх відео. Не забудьте, ваша вподобайка та коментар дуже мене порадують. До нових зустрічей!